із співами, танцями та, наскільки це можливо в умовах сьогодення, святковим настроєм. Саме так у Палаті культури Центральний проходять різдвяні зустрічі. Серед запрошених, без перебільшення, ветерани культурного руху Криворіжжя. Одна з таких – Вікторія Ткаченко, директорка 10-ї музичної школи. Її заклад – завсідник міських мистецьких проєктів. Дуже цікавим був проєкт, де брав участь колектив наших молодих викладачів Art Voice. І це були і онлайн-голосування, і це були відеоролики дуже цікаві, і саме колектив вийшов в фінал цього проєкту. Ну, дуже-дуже завжди цікаво, насичено, креативно, творчо. Різдвяна зустріч також співпала із другим днем народження міської асоціації «Арт-культура». Її учасники не лише знайомлять нові покоління криворіжців із українською культурою та допомагають їм знайти себе у мистецтві, а й підтримують захисників. Єднаємося заради перемоги, мільйони на дрони та музика заради життя – найвідоміші з багатьох благодійних проєктів, ініційованих арт-культурою. Працювали потужно, велика кількість культурно-мистецьких подій, акцій. У пріоритеті, звісно, були благодійні події, благодійні акції. Ми можемо пишатися, що за весь 2023 рік наші акції, наші події за участі мешканців нашого міста дали змогу зібрати для наших військових майже 5 мільйонів гривень. За підтримки міської влади та Ради оборони Кривого Рогу, з початком воєнних дій жоден з закладів культури не припинив своєї роботи. І по цей день вони займаються патріотичним вихованням дітей та підтримують містян своїми виступами. Я вдячен вам за ваш оптимізм, за вашу роботу, за те, що ви робите. Треба все одно якось жити, правильно? Іти вперед, виховувати дітей. І також потрібен нормальний настрій. Нормальний, бадьорий, войовничий. Ентузіазм і так далі. Хто це робить? Це робить культура. Це робите ви. Тому я ще раз наприкінці хотів би кожному з вас сказати велике дякую. За традицією, під час різдвяної зустрічі шістьох почесних ветеранів культури, учасників громадської організації нагородили відзнаками у номінації «Золотий фонд». Попереду кілька насичених на події тижнів, під час яких артисти і творчі колективи міста даруватимуть маленьким криворіжцям святковий настрій. Так, зокрема, вже з 18 грудня у Палаті культури «Центральний» розпочався показ святкової казки «Нова різдвяна історія», який став можливим завдяки нашим Збройним силам. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.